Прекрасне слово миру великих людей. Частина 1. 1. Махатея Ганді. Мир – це не відсутність війни, а наявність справедливості. Цитата Ганді стосується двох важливих аспектів миру. По-перше, мир – це не просто відсутність війни. Це також наявність справедливості, що означає, що кожна людина має право на рівні права та ставлення. По-друге, Ганді підкреслював, що мир не може бути досягнутий насильством. Цього можна досягти лише за допомогою розуміння, співчуття та колективних зусиль усіх. Мир – це не лише держава, а й процес. Його потрібно плекати і захищати кожній людині і спільноті. Щоб досягти справжнього миру, нам потрібно боротися з першопричинами конфліктів, включаючи несправедливість, нерівність і невігластво. 2. Мартін Лютер Кінг-молодший. Ми не можемо досягти миру насильством. Мир може бути досягнутий тільки миром. Цитата Мартіна Лютера Кінга-молодшого підтверджує важливість ненасильницьких методів у досягненні миру. Він стверджував, що насильство призводить лише до ще більшого насильства і не може вирішити проблему. Замість цього ми повинні використовувати мирні методи, такі як діалог, переговори і компроміс для вирішення конфліктів і побудови миру. Ненасильницькі методи довели свою ефективність у багатьох боротьбах за мир і справедливість у світі. Наприклад, Махатея Ганді використовував ненасильницькі методи, щоб привести Індію до незалежності від Великобританії. 3. Нельсон Мандела. Мир – це не тільки мета, а й засіб. Це єдиний засіб для досягнення мети справедливості. Цитата Нельсона Мандели підкреслює роль миру в досягненні справедливості. Він стверджував, що мир є не тільки метою, а й засобом досягнення мети справедливості. Коли у нас буде мир, ми зможемо зосередитися на боротьбі з несправедливістю та побудові справедливого суспільства для всіх. Справедливість є важливою основою миру. Коли до людей ставляться справедливо, вони рідше вдаються до насильства для досягнення своїх цілей. 4. Альберт Ейнштейн. Війна нічого не вирішує. Це просто створює нові проблеми. Цитата Альберта Ейнштейна – це тривожний дзвіночок про руйнівні наслідки війни. Він стверджував, що війна ніколи не була вирішенням будь-якої проблеми. Це призводить лише до втрат, страждань і ненависті, а також породжує нові, ще складніші проблеми. Війна може мати серйозні наслідки для людей та навколишнього середовища. Це може призвести до загибелі, руйнування, переміщення популяцій та забруднення навколишнього середовища. 5. Елеонора Рузвельт. Мир починається з посмішки. Цитата Елеонори Рузвельт показує, що мир може початися з маленьких дій, таких же простих, як посмішка. Посмішка може допомогти зруйнувати бар'єри, зміцнити доброзичливість і налагодити зв'язок між людьми. Коли ми ставимося одне до одного зі співчуттям і повагою, ми робимо свій внесок у побудову мирного світу. Посмішка – це вираз дружелюбності і доброзичливості. Це може допомогти розрядити стрес і створити позитивну атмосферу. 6. Далай-лама. Справжнє щастя йде зсередини. Вона походить від внутрішнього миру та співчуття. Вислів Далай-лами про те, що справжнє щастя приходить не зовні, а зсередини. Вона походить від внутрішнього миру та співчуття. Коли ми маємо спокійний розум і вміємо любити інших і ділитися з ними, ми відчуємо справжнє щастя. Щастя – це психічний стан. Це залежить не від зовнішніх умов, а від того, як ми дивимося на життя. 7. Мати Тереза. Мир починається з молитви. Коли ми молимося за мир, ми молимося про зміну в серцях людей. Цитата матері Терези показує важливість молитви у розбудові миру. Молитва допомагає нам налагодити зв'язок із собою, з іншими людьми та з вищою силою. Коли ми молимося за мир, ми молимося про зміну в серцях людей, щоб люди могли більше любити і прощати один одного. Молитва може допомогти нам розвивати доброту і душевний мир. Це також може допомогти нам налагодити зв'язок з іншими людьми та створити кращий світ. 8. Лев Толстой. Щастя – це сенс і мета життя. Все прагнення людини. Цитата Льва Толстого стверджує, що щастя є кінцевою метою життя. Людина завжди орієнтована на щастя, і це є причиною всіх наших вчинків.
Коли ми досягнемо щастя, ми відчуємо себе повноцінними і задоволеними життям. Щастя – це емоційний стан, якого людина завжди хотіла. Це відчуття радості, задоволеності життям. 9. Коенефуцій. Виберіть роботу, яку любите, вам не доведеться працювати жодного дня у своєму житті. Цитата Коенефуція показує, як важливо знаходити радість у роботі. Коли ми займаємося улюбленою справою, ми відчуваємо хвилювання і не відчуваємо, що працюємо. Це допомагає нам досягати високої ефективності на роботі, а також сприяє нашому щастю. Заняття улюбленою справою допомагає нам відчувати себе вірними собі та розкривати свій потенціал. 10. Коенефуцій. Наше ставлення визначає наше життя. Цитата Коенефуція показує важливість ставлення в житті. Позитивний настрій допомагає нам долати всі труднощі і виклики, досягати успіху і щастя. Навпаки, негативне ставлення дозволяє нам легко піддаватися труднощам і не досягати поставлених цілей. Ставлення – це те, як ми бачимо речі навколо нас і реагуємо на них. Це може вплинути на наші думки, почуття та поведінку. Загальні висновки. Наведена вище цитата підтверджує цінність миру та щастя. Мир вважається бажанням кожного, необхідною умовою щастя. Щастя вважається кінцевою метою життя, станом повноти, коли людина досягає внутрішнього спокою і співчуття. Щоб досягти миру і щастя, нам потрібно 1. Докладайте зусиль, щоб розвивати доброту і розуміння одне до одного. 2. Усуньте першопричини конфліктів, включаючи несправедливість, нерівність і невігластво. 3. Використовуйте мирні методи вирішення конфліктів. 4. Плекайте радість у роботі та житті. 5. Майте позитивний і оптимістичний настрій. Мир і щастя – це благородні цінності, до яких люди завжди прагнуть. Давайте об'єднаємо зусилля, щоб побудувати світ миру і щастя для всіх.